Сторіччя бою під Крутами першими відзначають жителі Бахмача і мають на це повне право. Адже саме в цьому місті за три дні до знаменитого протистояння відбулися не менш жорстокі зіткнення українських військ з більшовиками. Вогонь! Підйом! Вогонь! Честь вояків Української Народної Республіки, які боронили Україну від москалів 100 років назад! Героям слава! А також на честь вояків сучасної російсько-української війни, які боронять нас на сході України! Сальвою! Бой! Розрядите!